На Тернопільському центральному автовокзалі людей побільшало. З 1 червня більшість напрямків вже відкриті. Проте у Львівську, Чернівецьку, Рівненську і Закарпатську області рейсовим автобусом з Тернополя поки що добратись не можна, як і в деякі райони області. Відновилося автобусне сполучення на приміських, міжрайонних та внутрішньообласних. І частково відновлюються міжобласні маршрути. Зараз в основному пасажири їдуть в Борщівському, в Бучицькому напрямку, на Бережани багато питає. Хотіли б люди їхати в сторону Кременця, та на сьогоднішній день Кременецький та Шумський район закритий. Пані Анна до Тернополя їздить, аби купити продукти. З відновленням роботи автотранспорту цю проблему, каже старенька, вирішувати легше. Я сама живу. І мушу щось собі купити, щось. На центральному автовокзалі карантинних правил дотримуються. Продаж квитків обмежений тільки на сидячі місця. Пасажири носять маски як у салоні транспорту, так і на території автовокзалу. Працівники проводять температурний скринінг. Біля кас пасажири розміщені на відстані 1,5 метра один від одного. Зиновія Гайдукова, водія із стажем, такі карантинні обмеження не лякають. Чоловік розуміє усю відповідальність. В масках заходити, то є спрайти, всі ці спрайти, що руки полоскати. Та ситуацію з обмеженим перевезенням чоловік називає проблемною, адже пасажирів дуже мало. Його веземо 2 чоловік, 3 чоловік, 5 чоловік, на солярку не заробляємо. Ми як привіз 3 чоловіки туди, 2 назад, на 900 тисяч гривень. На заправку. На автовокзалі кажуть, аби виправити таку ситуацію, потрібен час. Люди мають звикнути, що транспорт вже курсує.